захоплення території під шумок реконструкції по вулиці Ярославській. Такі повідомлення ширяться мережею. Місцеві жителі говорять, не мають уявлення, що ж будують на їхній прибудинковій території. Я не знаю, що це за роботи. Говорять, будуть строїти баскетбольну площадку і дитячу площадку, і футбольну. Я, чесно, не знаю, мені всі говорять. Це не тут, це не в нас у дворі, це за забором. Як з'ясував погляд, на прибудинковій території Ярославської 3 почали зводити дитячий майданчик, а поруч з ним – трансформаторну підстанцію. Місцева мешканка Людмила Мельник турбується про безпечність розташування підстанції відносно дитячого майданчику. Яка потужність і хто з посадовців «Київобленерго» дав дозвіл встановлювати цей небезпечний об'єкт на цьому місці? Ми зв'язалися з підприємством, що займається будівництвом трансформаторної підстанції. У нас є дозвіл, картка на порушення благоустрою, видана адміністрацією, согласно которому ми там маємо право виконати заграждення. І внутрі заграждення зараз виконуємо строймонтажні роботи по будівництву трансформаторної підстанції. Олександр Заруцький повідомив, будівництво підстанції за адресою Ярославська 3 триватиме 1,5 місяці. Юлія Власенко, Ірина Постолюк, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».